цитадель зла. Добрий день. Тан-тан-тан. Городами. Здрасте. Тут, по-моєму, хтось живе. А там, по-моєму, все закрито. О, який там прикольний вершок. Ого. Так все просто. Я думав, тут сложно зайти. Дуже темно. Оцей кружок на горі красивий. Ти хочеш лізти на гору? Чекай, я може якусь фоточку з витримкою лупану, щоб посвітліше було. Бодя, ти де? Він вже виліз по цій стіночці нагору. А я як туди зайду? Поки останній станцій буде битись. І толпа тобі зігує. Гурей! Я не хочу по цій здоровенній стіні лізти. Я хочу як культурні люди. О, тут бачу, хтось ліз. Я зачепився і подер калінджуху об арматурку. Бодя вирішив ризикнути і піти по цій хиткій металевій драбинці кудись нагору. Де ти є? Нічого собі, ти вже всередині? Куди я ти зайшов? Куди я ти зайшов? Да, а що? Кажеш, не варто йти до тебе? Да ні, ходи. Я нічого не бачу, тут так темно, що просто... Ого, стрімновата штука, стрімновата. Куди я ти йшов? Він капець. Мало того, що воно все старе і може обвалитись, не видно, куди стаєш. Ого, оце в тебе тут місцина. І це які ці стогнути повиростали, спускав ці ржаві труби. Чого собі? Кам'янці. Ці металеві барулічки.